нас тема, посвячена вдячності. І тема моєї проповіді, вона звучить так. Небезпека невдячного серця. Небезпека невдячного серця. Друзі, давайте сьогодні поговоримо про вдячність. І сьогодні сцена, вона прикрашена певними плодами. Ми бачимо хліб у нас, вода, пшениця. І все це ілюструє ту благодать, яку Господь дав нам, людям, для того, щоб ми прожили ще один рік. Цей день має стати для нас таким певним нагадуванням про важливу чесноту. Чесноту вдячності. Та, з другого боку, нас має застерегти про прояви невдячності і їх результати. Що я маю на увазі, коли я говорю про вдячність? І ні, я не маю на увазі цю зовнішню поверхову вдячність, таку вихованість, уміння говорити, дякувати, наприклад, у крамниці чи після смачної вечері. Я маю на увазі щиру вдячність, яка народилася глибоко в нашому серці. І усякий раз, коли ми розуміємо і приймаємо, можливо, не зовсім приємні для нас речі, можливо, сльози чи біль, те, що робить для нас Господь у житті. На перший взгляд, ця тема вдячності, вона не здається такою важливою. Ну, такою важливою, наприклад, як тема спасіння чи викуплення. Але я хочу вас завірити, що це не так. Це дуже актуальна тема. По-перше, вона важлива для того, щоб ми можемо таким чином побачити відношення нашого Господа. І дуже важливо побачити, як він відноситься до того, як ми ставимось до обставин, в яких ми залишаємось. Саме наше відношення до обставин, воно і говорить про нашу глибоку вдячність. Богу точно не байдуже, в якому стані знаходиться наше серце. Чи вміємо ми приймати від нього складні елементи, елементи життя, чи погоджуємось ми з планом Бога відносно нас, чи, можливо, бунтуємо. Згадайте, наприклад, Йова, Авраама чи Йосипа. Бог ось пристально слідкує. Ми бачимо на сторінках Біблії, як він пристально слідкує за тим, як вони реагують на обставини. Чи дякують вони, чи розуміють Божий план відносно них. Інша думка. В Біблії ми бачимо багато прикладів, як невдячність не лише руйнують наші стосунки між нами, між близькими, також і з Богом. Крім того, невдячність, вона відкриває двері для жахливих гріхів. Я читаю цей час книгу «Листи Баламута» Льюіса. І там є така фраза, якою я хотів би з вами поділитись. Він пише так. «Дай їм звикнути до благ». Це вищий демон, ну якби біс, він радить своєму учню. І ця книга розповідає, яким чином ось та темна сила зводить праведників з шляху. Яким чином вони впливають на розум людей. І ось один іншому радить, каже, дай їм звикнути до благ. Тобто людям, дай людям звикнути до певних благ. І привчи їх сприймати все як належне. Якщо вони перестануть дякувати, їхні серця будуть усе більш і більш наповнюватись наріканням і невдоволенням. І ця, до речі, фраза, вона підкреслює, що невдячність видаляє людину від Бога і веде його до духовної пустоти. І коли ми не усвідомлюємо Божих благословінь і не думаємо, ми стаємо вразливими до негативних емоцій, які можуть руйнувати наші стосунки з Господом. І сьогодні наша мета, до речі, дослідити, чому це так небезпечно залишатись невдячним. І як себе зберегти від пороку невдячності. Як ми можемо розвинути в собі ось це серце, це серце вдячності. Як же нам навчитись бути вдячними? Адже не потрібно нас нікому переконувати в тому, що вдячність, вона
тісно пов'язана з умінням бачити Божу руку завжди, поруч, поруч нас, наповнену подарунками. Інколи ці подарунки не зовсім приємні для нас. Інколи вони впливають якимось болючим методом на наше життя. Але ми завжди розуміємо, що все те, що відходить від Бога, воно корисне для нашого серця. Це як ліки. Мені колись бабуся казала, чим гіркіше оця пігулка, ця таблетка, тим вона корисніша для тебе. Так ми можемо побачити, що ці якби Божі вплив, Божі ліки, вони інколи бувають гіркі. Інколи ми залишаємось без Божих благословінь, саме тому, що не вміємо їх приймати з вдячністю. Давайте подивимось на невдячність з біблійної точки зору. І я хочу запропонувати вам подивитись на текст Римлянам, перший розділ з 18 по 21. Будь ласка, відкрийте, чи можете слідкувати на екрані за цим текстом, я його прочитаю. Апостол Павло пише: «Оскільки гнів Божий з'явився з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю, адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог відкрив. Тож його невидима, його вічна сила і божественність від сотворіння світу через творення стає зрозумілим, так що немає їм виправдовування. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, і, зверніть увагу, не подякували йому. Але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою». Ось як апостол Павло передає стан людей, які замість того, щоб, як ми бачимо, прославити і подякувати Богові, залишились в поганому стані. І результатом їх життя було прокляття. Павло стверджує, що люди через те, що не прославили і не подякували Богові, в результаті стали, дивіться, як в текст каже, духовно сліпими. Їхні думки стали нікчемними, а серця нерозумними. Вони оповиті темрявою, затверділими до істини. Далі по контексту ми можемо побачити в наступних віршах, якщо ви будете слідкувати, то все це привело їх до аморальності і до геть відпадіння від Бога. Можна вивести із тексту таку важливу думку, що прославлення Бога, воно напряму пов'язане з певним станом нашого серця. І зовнішнє прославлення, і шанування Бога не завжди відповідає внутрішньому стану. Інколи і навпаки. Є такий приклад, ми можемо його прочитати в Матфія. Ісус відповідає на прихід фарисеїв, які прийшли до нього. І він, бачивши їх, які підходять до нього десь там вдалині, він характеризує їх для своїх учнів. І говорить: «Оці люди устами шанують мене, а серце їх далеко від мене». Ісус тут цитує слова пророка Ісаї, які були записані в 29 розділі, де сказано: «І сказав Господь, через те, що цей народ наближається до мене своїми устами і своїми губами шанує мене, але серце його далеко від мене». І далі він думку завершує такими словами: «І загине мудрість мудрих його, і розум розумних заховається. Горе тим, що глибоко задум ховають від Бога, і чинять темряві їх діла». Тут в цьому тексті говориться про людей, які використовують релігійні обряди, але не мають щирої віри і духовного розуміння. Їхня релігія – тільки формальність. Це стосувалось і до фарисеїв, які прийшли до Ісуса Христа, і до народу, який вчиняв традиційно богопоклоніння, але при цьому не мав сердечного зв'язку з Богом. Тобто ми можемо побачити, що прославлення без серця, без щирості, без подяки, воно не має сенсу.
Відсутність вдячного серця обов'язково приведе до найгірших наслідків. Про що і апостол Павло каже, і Ісус, і Ісая, як ми бачимо, до духовної сліпоти, до духовного занепаду. Це не просто відсутність гарних манер, це стан серця, це світогляд, це стан, коли на Божу дію чи на проявлення Божої сили немає гідної реакції душі. І апостол Павло саме в цьому тексті і каже, ось подивіться, Бог відкриває людям свою безмежну владу і безмежну свою силу, але вони залишаються ніби мовчазними, вони не реагують подібним чином, в них немає правильної реакції, їх реакція зовсім не така, як потрібно. Вірна реакція – це дати Божим справам вірну оцінку. Вірну оцінку, вірна оцінка Божих справ, що ґрунтується на глибоких роздумах. Про що я зараз говорю? Про те, що кожен християнин, він має знаходитись в певному стані роздуму завжди, коли зустрічається з певними труднощами, чи зустрічається з питаннями стосовно свого життя і Божого впливу. Тож, його невидиме, його вічна сила – і божественність, як написано тут в посланні римлянам, від створення світу через творіння стає зрозумілим. Як колись воно проповідувало про ознаки Божої присутності в світі, так і зараз Божі справи вони мають, і Божі діла вони мають свідчити про Його присутність з нами. І віруючі мають мати це вміння побачити Божу руку завжди навколо себе. Християни – це незвичайні люди. Незважаючи на обставини, вони вміють в усьому бачити велич та любов Бога. Ще раз, християни – це незвичайні люди. Тобто, це не такі люди, як інші. Не такі люди, як миряни, які тільки знайомляться з Богом, чи, можливо, вони читали про нього, але вони вміють. Бог дав їм неймовірну можливість завжди навколо себе бачити цю руку Божу. Даже тоді, коли інші кажуть, що Бога немає, християни мають вміти. Оце вміння, це дія Духа Святого в серці і в житті людини, коли вона може побачити дію. Коли зовні інші кажуть, чоловік невіруючий, чи дружина невіруюча, чи батьки невіруючі, тут Бога немає. Як ти можеш бути і вдячним? Взагалі, як ти можеш бути радісним? У християн в цій проблеми немає. Тому що під певним Божим впливом в серці формується правильна оцінка того, що відбувається зовні. Оце вміння побачити і оцінити справи Божі – це неймовірно гарна штука, яка допомагає нам не просто побачити Бога, а в певній мірі Його зрозуміти, далі прийняти те, що Господь робить в нашому житті. І в результаті це приводить людину до спілкування з Богом, в якому людина – дуже природньо для себе, не видавлює з пустого тюбіка цю пасту, а вона наповнена розсудами, роздумами про Бога, висловлює Богу оці слова подяки, як неймовірний гарний фиміам. І це прославляє Бога. В результаті має відбутися спілкування. Невдячність навпаки. Невдячність – це ознака мовчання чи ігнорування. Коли людина, вона десь, можливо, в осторонь відноситься до Божих справ. Вона їх не розуміє чи не бажає розуміти, не задає запитання. Вона десь окутана цією холодною байдужістю. Вона, можливо, і не думає, але насправді це оця холодна байдужість відкриває двері для інших поганих речей, таких як гордість, незадоволеність, непорозуміння, образа, роздратування, гнів, заздрість. І все це просто є фактом затверділого серця. І Павло каже, оповиті темрявою. Ось як описує апостол Павло цей стан людини, яка не має оцього спілкування з Богом. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними. Дивіться, результат. Вони не подякували
і їхні думки. Вони стали нездатними даже вірно думати, нікчемними. А нерозумні їхні дії стали оповиті, ніби знаходяться в темряві. Давайте подивимось на біблійні приклади невдячності. У Новому Завіті кілька текстів, які звертають нашу увагу на стан. От оповиті темрявою, що це мається на увазі? Це такий стан затверділого серця. Стан, коли людина стає духовно такою нечутливою до Божого Слова, закриваючи себе від Бога, від істини, від благодаті. І, до речі, апостол Павло каже, що вони протидіють істині, вони борються з нею. Слова Христа «Горе тобі, Капернаум» відносяться до одного із попереджень, яке Ісус висловив в Євангелії від Матвія, також це написано і в Луки, зокрема в контексті засудження ось цього міста, який не відреагував гідним чином на дію Ісуса Христа. Прочитаю цей текст, Матвія 11 вірш. Він передає цю атмосферу закам'янілого серця, але в контексті цього народу, який жив саме в місті Капернаумі. А ти, Капернауме, ти піднімешся до неба. Чи піднімешся ти до неба? До аду зійдеш. Скоріше за все, в Капернаумі стояли будівлі, дуже високі будівлі, в порівнянні з тими будівлями, які знаходилися в інших містах Іудеї на той час. І Ісус іронічно каже, ось ці будівлі, якби піднялися до неба, вони спадуть до аду, тобто вони будуть зруйновані, бо коли б у Содомі, написано, відбулися ті чудеса, які він багато робив, що сталося в тобі, він би стояв би по цей день. Однак кажу, що в Содомі, в Содомській землі буде легше судного дня, ніж тобі. І контекст був одним, як Капернаум був одним із міст, де Ісус провів багато часу, де показував приклад, де зцілював людей, де багато проповідував, і в результаті люди залишалися глухими і сліпими. Ісус заявляє, що якби ті чудеса, які Він здійснив ось тут, в Капернауми, відбулися в Содомі, то би вони покаялись і не були би знищеними. Це попередження стосується не тільки Капернауми, а й усіх. Тобто і усіх нас, хто має можливість пізнавати волю Божу, Божу правду, бачити Його справи і не відкриває Його для себе, не відкриває, не звертається до Христа, не відкриває серце для подяки. І Христос звертає увагу, що ота духовна сліпота і та байдужість, вона оцих міст, вона не менш небезпечна, чим гріховність Содому. Тобто, наскільки він підіймає байдужість людських сердець, що порівнює її з гріховністю Содому. І ще одна історія, яка записана в Луки, 17 розділі. Вона говорить про 10 прокажених. І пам'ятайте цю історію, що 10 прокажених, вони прийшли до Христа. Христос їх зцілює, вони йдуть. І повертається тільки один. Повертається для того, щоб подякувати Христу. Подякувати Йому за те, що Він зробив. А 10 не повернулись по якимось причинам. Ми не знаємо, по яким. Можливо, вони дуже зраділи і забули подякувати. Затверділе серце в Новому Завіті завжди виступає як певний стан, при якому людина стає духовно сліпою, відмовляючись від Божої благодаті та Божої правди. Це може трапитись з тими, хто байдужий до Господу, до Божого голосу в своєму житті, і хто не відгукується, хто не відповідає Богові, хто не має з ним розмов, хто не має з Богом спілкування. Стається так, що ніби людина, християнка, вона ходить руками до церкви, а життя немає з Богом. Ось так складається. Вона ходить, вона має за спиною десятки років практики бути між віруючими людьми на богослужінні. Можливо, вона не пропускає його і не запізнюється навіть. Але немає життя. Немає навіть розмов про Бога.
Немає життя перед Богом. От інколи ти зустрічаєш таких християн, і ти, може, з ними можеш про всі речі поговорити в житті, а ось про Бога з ним складно поговорити. Ось якось не виходить. Я бачив таких християн, які вдома, коли вони приходять десь і зустрічаються, ніколи з домашніми не говорять про Христа. І мені не зрозуміло, чому. Вони говорять про всі інші речі, які, можливо, їх надихають. Це може бути футбол, різні розваги. А ось про Бога, про духовність взагалі немає тем. Друзі мої, якщо так є в вашій сім'ї, замисліться, ви не живете Богом. Чому? Тому що як ти живеш чимось, те воно тебе наповнює і воно змушує про себе розмовляти. Якщо ж ти не живеш Богом, ти не просякнутий ним, не просякнутий думками про Бога. Ти не роздумуєш про те, чому в тебе щось не складається в тому житті, чого в тебе немає гарної роботи. Можливо, в тебе щось зламалося, ти не знаєш, де ця закономірність. Постійно щось ламається. Одне поламалось, ти починив, інше поламалось, ти знову чиниш, і немає кінця і краю, ти не можеш зрозуміти. Насправді, можливо, таким чином Бог хоче з тобою поговорити про певні речі. І ти не хочеш з ним говорити про це. Ти не хочеш запитати, бо взагалі в тебе такої формули, як запитати, Господи, для чого це зі мною стається, немає. А у віруючої людини такі розмови мають бути в першу чергу. Коли вона зустрічається з різними, ну, такими важкими обставинами свого життя. І така людина, такий приклад людини, вона нібито живе в цьому світі, але не розуміє і не знає Бога. Саме тому немає ось у цієї людини, у такого типу життя, немає відчуття вдячності Богові, немає особливих потреб прославити Бога, тому що немає запиту. Він Бога не використовує, не шукає, як досягти через Бога якихось своїх завдань чи відкрити якісь питання. Він не живе перед Богом. Ось тому важливо, коли ми співаємо ось тут, коли ми відчуваємо, коли ми разом співаємо, ми маємо вчитуватись в текст пісень і робити ці тексти своєю молитвою, але не просто приходити і насолоджуватись гарною гармонією. Можливо, для нас прославлення в церкві може бути просто концертом без якогось духовного сенсу. Ми маємо розуміти, що наше життя має бути просякнуте Богом в усіх сферах нашого життя. Тільки тоді ми будемо наповнені вдячністю Богові. Інакше ні. Щоб уникнути невдячності, нам потрібно зрозуміти, як вона і чому вона виникає. У Біблії невдячність серця часто описується як недолік відсутності розуміння Божої благодаті. Ось так, людина просто не розуміє Божої благодаті, не розуміє, чому Господь так робить. Небажання визнавати Божу участь в своєму житті – ось кілька основних біблійних причин, які ми з вами говорили, причин невдячного серця. Тобто ми можемо побачити в цьому тексті, який ми з вами разом вивчали, що перше – це є бунт проти Бога. Бунт проти Бога, коли людина, вона не задоволена тим, що вона має. От на такому глибинному рівні. Їй нічого не подобається в своєму житті. Ось нічого. Далі, коли вона відчуває незадоволення, вона не йде з цим до Бога. Це можна зробити, коли щось тобі не подобається, і ти говориш, Господи, мені не подобається, чесно кажу, насправді так є. Ось ти мене поставив такі обставини, мені ці обставини не подобаються. Чи зміни обставини, чи зміни моє відношення до цих обставин. Але щось зроби. Я не маю просто завжди страждати. Дай мені полегшення в цих обставинах. Але ні, людина може бунтувати. І цей бунт, він виражається в тому, що людина взагалі починає шукати власний варіант виходу із цих ситуацій. Ми можемо пригадати Адаму і Єву, наприклад. Вони згрішили перед Богом. І замість того, щоб побіжати і сказати Господові, да, ми згрішили, Господь, перед тобою. Вони починають шукати якісь способи для того, щоб вгамувати оцю внутрішню нестабільність, яка виникла.
Вони починають обкладати свої тіла якимись листями і думають, що вони таким чином вирішують проблеми свого життя. І люди, як діти Адама і Єви, то саме роблять тільки в інших варіантах. Замість того, щоб шукати виходу з проблем і біжати до Бога, максимально бути залежним від Нього, вони бунтують проти Бога. Але причина невдячного серця саме заключається в тому, що бунт приводить нас до пошуку власних шляхів. І далі, як наслідок, відбувається свідоме ігнорування Божої істини. Коли ми відчуємо її і знаємо, як не потрібно робити, і знаємо, що Господь за це накаже, але ми себе вмовляємо в тому, що ні, не накаже. Дивись, скільки людей згрішило і Господь не наказав. Скільки таких прикладів, коли Він не наказує, от прямо сразу. Можливо, я ще встигну покаяти, щось зміню, але я виграю в часі. Чи ще щось. Мільйон різних варіантів, які приходять людині в голову, коли вона думає про те, як же обійти Божу благодать, обійти істину. І таким чином, як апостол Павло каже, людина протидіє істині. Дивіться, якщо ви подивитесь на цей текст, який ми з вами розглядаємо, то там описана неймовірна Божа сила, Його могутність, да, яка відкривається через створення Його, ну, Всесвіту. Бог створив цей Всесвіт і проявив це через свою неймовірну могутню силу. Але коли питання доходить до нашого серця, Бог явним чином, Він дав людині певний вибір, вибір протидіяти цій істині. І людина використовує цей вибір. І вона протидіє істині. І таким чином вона віддаляється від Бога ще більше. І далі, після того, як відбувається свідоме ігнорування істини, відбувається свідома протидія істині. Ігнорування завжди протидіє. Чому? Тому що людина не може жити, ігноруючи істину. Їй потрібно з нею боротися. І насправді всі люди, які не виконують волі Божої, вони проти неї борються. І як наслідки невдячного серця – це духовна сліпота, моральна деградація і відпадіння від Бога. Подумайте про те, як ось маленька рана, яку не лікувати, може причинити ампутацію якогось, наприклад, кінцівки. Багато таких прикладів, коли щось десь хтось заніс, воно попало в кров і десь загноїлось, далі гангрена і все, ампутація. Десь щось подібне відбувається, коли ми негідним чином відносимось до Божої волі до нас, коли ми її не розуміємо, і в результаті ми не спілкуємось з Богом, і в результаті цього ми не дякуємо Богові, коли ми не живемо перед Богом. Можливо, може бути так, що Господу потрібно буде ампутувати щось для того, щоб ми замислились. Не робіть це, цього ж можна втікти. Ось, що я хочу, щоб ви запам'ятали. Без вдячності ми не можемо по-справжньому прославляти Бога. Без вдячного серця, насправді, ми не можемо прославляти Бога. Навіть якщо ми робимо вигляд. І подяка – це не просто слова. Не просто слова, які ми виказуємо Богові. Це не просто ті слова «Господи, тобі дякую». За цим має бути стан нашого серця. Стан, в якому наше серце знаходиться. Можливо, це те, що виражається такими словами. «Господи, я вірю, що ти дієш в моєму житті. І навіть якщо я не все розумію, але я все одно тобі дякую і довіряю тобі, Господи. Тому прийми от такий мій стан, таке моє відносини. Солонянам 5 розділ 18 вірш, ми вже сьогодні слухали цей текст. За все дякую, бо це воля Божа про вас у Христі Ісусі. Бачите, тут є повеління. Ми саме маємо усвідомити, що ми маємо дякувати. Без цього не може бути християнського життя. Ми маємо дякувати, дивіться, не просто за як повеління, ми маємо дякувати за все. Тобто ми
маємо дякувати, і маємо дякувати за все. Не тільки за те, що є добре для нас, як ми думаємо, але і за те, що не дуже добре на наш погляд. За випробовування, за часи, коли ми в пустелі, за моменти, коли нам здається, що, можливо, Бог десь на нас не звертає своєї уваги. Вдячність – це глибоке, сердечне прийняття волі Божої з послухом у серці. Це не слова в даному випадку. Вдячність – це глибоке прийняття Божої волі з послухом в своєму серці. Вдячність – це не просто реакція на якісь гарні події, але готовність прийняти виклики життя як можливість знову вирости чи довіряти, показати довіру Богові і вчитись у нього. Чому вдячність так важлива для християн? Давайте дамо відповідь на це запитання. Чому вдячність так важлива для християн? Вдячність – це не просто, як ми казали, хороша манера, а основа нашого духовного життя. Дивіться, основа нашого духовного життя. Ось кілька причин, чому вдячність настільки важлива для кожного християнина. Я відмітив декілька, їх дуже багато, але, можливо, ці є головними. Перше, вдячність визначає Божу любов і турботу. Вона, краще сказати, визнає Божу любов і турботу. Коли ми дякуємо Богові, ми визнаємо цим самим, що все добре в нашому житті, воно від нього відходить. Усі наші успіхи, наше здоров'я, наші достатки – це не лише наша з вами заслуга. Більше того, це Божа заслуга. Як написано Якова в 1 розділі, 17 вірші, кожен добрий дар – він приходить від Бога. Кожний. Уявіть собі, що вам хтось подарував ось цінний подарунок, але ви навіть не подякували йому, оцій людині. І той, хто дав вам оцей подарунок, він почувається знехтуваним. І ваші стосунки можуть ось зіпсуватися із-за того, що ви така невдячна людина. Так само і Бог. Коли ми не дякуємо йому, ми не визнаємо його участі в нашому житті. Він не ображається, як звичайна людина в цьому прикладі. Ми просто в цим показуємо те, що він не приймає участі в нашому житті. А він її приймає. Кожен добрий дар, він приходить від Бога. І це має змінювати наше відношення до всього того, що ми маємо. Тобто все, що ми отримуємо, від Бога відходить. І це дар нам – визначати Божу любов і турботу. Це є дякувати Богові. Інше – вдячність, вона змінює нашу віру. Коли ми пам'ятаємо, що всі добрі справи, добрі речі, які Бог зробив для нас в результаті після того, як ми аналізуємо все це, коли ми пам'ятаємо все, це допомагає зміцнювати нашій вірі. Чому? Тому що таким чином ми згадуємо минуле і бачимо на прикладі, як там колись в минулому Господь себе проявляв. І цей приклад, цей досвід, він впливає на нашу віру і зміцнює її. Чому? Тому що ми не один раз побачили, як Господь в трудних, важких обставинах не залишив нас. І Він прямо через це впливає на нашу віру. Коли ми йому дякуємо, ми зміцнюємо нашу віру. В Филип'янах 4 розділі написано так. Ні про що не журіться, але в усьому нехай виявляються ваші бажання перед Богом в молитві і проханні з подякою. І мир Божий, що вище усякого розуму, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Цей уривок підкреслює, що коли ми молимось, з вдячністю, наша віра зміцнюється. І Бог дає нам мир, що перевершує розуміння. Вдячність допомагає нам не лише краще приймати Божу волю, а й отримувати мир і спокій саме у тривожні моменти нашого життя.
І це схоже на ось такий, знаєте, перегляд старих фотографій. Коли ви відкриваєте старий альбом, і ви дивитесь на своє життя в минулому, і вони нагадують нам і про хороші часи, і про інші, там, не дуже хороші, але, в принципі, в цілому вони піднімають нам настрій. Таким, так само вдячність, вона нагадує нам про Божі благословіння і підтримує нашу віру. Вона нагадує про те, як ми долали колись те, що на сьогодні, здається, для нас неможливо. Ще одне. Вдячність приносить нам мир і радість. І коли ми дякуємо, наше серце наповнюється миром і радістю. Вдячність допомагає нам ось так спокійно реагувати на трудності. Бо ми знаємо, що Бог усьому, Він працює, Він ніколи нас не залишить. І знову давайте повернемось до цього тексту, Филип'янам 4 розділ, 6 і 7 вірш. Коли ми дякуємо Богові, мир Його наповнює наше серце і охороняє нас від тривог. Це як коли дитина під час грози. Вона тримається за руку батька. Вона все ще бачить блискавки, але ось відчуває себе в безпеці. І вдячність – оце наша рука, за яку ми тримаємось, коли нам важко. І вона приносить нам спокій. Вдячність, наступне, оберігає нас від негативу, від усього того, що приводить нас до якихось труднощів, внутрішніх нарікань, до моментів, які впливають на наше серце. Люди, які вміють дякувати, легко переживають негативні думки. Їм легко, тому що вони це довіряють Богові. Вони віддають йому, і Бог, він просто впливає на наш внутрішній стан. І, можливо, для нас самих ми можемо просто бути здивованими, що ми, можливо, з поганим настроєм і такі безсилі, але коли дякуємо, ми наповнюємось якимись внутрішніми силами, і з'являється певний настрій, тому що з'являється надія на Бога. Подумайте про двох людей, які отримали однаковий шматок пирога. Один скаржиться на шматок, що цей шматок занадто малий для нього, а інший радіє, що він отримав ось щось таке смачненьке. Вдячність ось допомагає нам бачити ось в цьому якийсь певний позитив, навіть у простих таких звичайних побутових речах, і робити нас з незадоволених задоволеними. І я переконаний, що той, хто скуштує цей пиріг з радістю, він отримає більше задоволення в житті. І так в нашому повсякденному житті, друзі мої. Якщо ми приймаємо трудності, і ми дякуємо, трудності стають звичайно легшими. Вдячність робить нас кращими взагалі людьми. Коли ми вміємо дякувати, ми стаємо більш доброзичливими, терплячими, щедрими. Це змінює нашу генетику. Це змінює нас по відношенню до інших людей. Вдячність відкриває наше серце до Божої любові і допомагає бачити людей вже через призму вдячності. Тобто ми через вдячність можемо дивитись на інших людей, а через цю призму ми можемо також побачити і Божу благодать. І вдячність формує в нас таким чином такий правильний християнський характер. Коли ми не такі люди, які постійно бунтуємо, щось там зле задумали, щось нас турбує, ми плачемо, негодуємо, але ми вміємо дякувати. Це якби така, знаєте, така штука, яка, попадаючи в наш розум, вона розтворяє все це негативне, впливаючи на нас, роблячи взагалі нас не радіоактивними, а добрими. З нами приємно бути, тому що ми вміємо підіймати настрій. Ми не несемо з собою груз. Людина, яка завжди дякує, подібна до того, хто світить з ліхтарем вночі, в темряві. Вона не тільки сама бачить дорогу, а таким чином вона допомагає іншим, тому що в неї є цей інструмент. Наш хороший настрій, наше вміння принести в нашу компанію чи на роботі між нашими співпрацівниками, цей настрій подяки, він таким чином впливає і на середовище людей, які навколо нас. Вони можуть бачити нас
такими твердими, впевненими. І це допомагає світити Євангелієм. Вдячність допомагає гідно прославляти Бога. Дякуючи Богу, ми прославляємо Його за те, що Він є і що Він робить в нашому житті. Подяка є частиною нашого поклоніння. Написано в Псалмі 50-му розділі. Хто приносить подяку, той шанує мене. Через вдячність ми визнаємо велич Бога і Його роль у всьому. І останнє. Вдячність допомагає нам навчитися жити заради Христа. І це одне із головних. І воно неймовірно дуже важливо для нас. Чому? Тому що коли ми зрозуміли дію Бога відносно нас, коли ми зрозуміли, яким чином ми були викуплені, коли ми зрозуміли, що наш гріх тепер навіки залишений, і ціна цьому – жертва Ісуса Христа, коли ми зрозуміли, що тепер немає небезпеки для нас, а Бог через свою благодать подарив нам вічне життя, ми не можемо залишатись невдячними. Ми не можемо залишатись в такому стані невдячним. Тому що це не природньо, не логічно. Ми обов'язково приходимо до Бога з вдячністю. І це розуміння викуплення приводить нас до розуміння Божої любові. Христос віддав своє життя за гріхи наші, щоб ми могли отримати прощення. Нове життя – це не просто історія, це реальність, яка повинна спонукувати нас до певної дії, до вдячності. І коли ми це розуміємо, наше спасіння, що, коли ми розуміємо, що наше спасіння коштувало Христу жертви, ми не можемо залишатись байдужими. Це усвідомлення повинно викликати в нас глибоку вдячність, яка перетворює наше життя, і ми стаємо свідомими всіх благословінь, які Бог подарував. І це спонукує нас жити іншим життям, не таким, яким ми жили до цього, і ділитися своєю любов'ю. Тому давайте повторимо ще раз. Вдячність – це стосунки. Стосунки з Богом. Це не просто наші слова. Це стосунки. Це те, як ми приймаємо волю Божу в своєму житті. Це наш вибір. Тому що ми можемо вибрати, чи вдякувати Богові, чи ні, ми можемо вибрати. І подивіться просто приклади такі. От згадайте приклад людей, які вибрали дякувати Богові. Іов, такий чудовий приклад вдячного серця. Уявіть собі, він втратив всю родину, маєток і своє здоров'я. Але коли ось ця біль була найбільшою, він зробив вибір. Він впав на землю, і він сказав: «Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословене його ім'я». І він обрав бути вдячним навіть у найтемніші часи свого життя. Його вдячність не залежала від обставин, і саме це врятувало його серце від гіркого наслідку. Вдячність – це стиль життя. Коли вдячність стає нашою звичкою, вона впливає на все, що ми робимо. Вдячність людини живе не лише, в радісному серці, але й несе іншим. Не живе тільки в своєму серці, але несеться іншим. Це видно в словах, в діях. Радість цю не можна приховати. Вона виражається в подяки. Така людина постійно відчуває Божу присутність і відзеркалює його любов в своєму житті. Вдячна людина просякнута Богом. Той, хто сповнений вдячністю, він не був просякнутий Богом. Вдячність проникає в кожну сферу його життя. Подумайте про це. Чи видно Бога в ваших розмовах? Чи відчувається його присутність у тому, що ви пишете в соцмережах? Можливо, ви ведете активну діяльність,
І вас багато людей знає. Але питання, подивіться, в соцмережах, де ви згадуєте про Божу любов? Чи є там згадки, чи ні? Чи відчувається його присутність у тому, що ви пишете, що ви робите, що ви говорите? Чи помітно, що ви наповнені Богом і у спілкуванні з друзями, наприклад? І в вашій сім'ї, чи ви говорите на кухні, коли вам добре чи зле, говорите про Бога? Чи ставите ви Бога постійно між вами і вашою дружиною, між вами і вашими дітьми? Вдячна людина, вона завжди нагадує оточуючим ось про цю Божу присутність. Вона завжди має Бога постійно в центрі. І зараз давайте зупинимось і подумаємо, які емоції вас наповнюють. Якщо забрати з ваших молитв усі прохання, наприклад, дай, поможи, сіли, от яка молитва залишиться? Чи залишиться взагалі там слова, чи ні? Можливо, ми все своє життя звикли саме таким чином молитись. Завжди молитвою проханням. Чи вміємо ми молитись молитвою лише подяки? Давайте сьогодні це спробуємо і помолимось разом. Я пропоную зараз помолитись тільки такими словами подяки. Вкладімо в наші прохання саме слова подяки. І попросимо, щоб ми навчилися бути максимально вдячними. Вдячне серце робить наші молитви живими, наші стосунки з Богом глибокими, а наше життя світлом для інших. Давайте помолимося. Амінь. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти колись прийшов в цей світ, що ти віддав своє життя заради нас. Дякуємо, Господи, що ти спас, що ти відкрився нам. Дякуємо тобі, що ти кожного дня є присутнім в нашому житті. Дякуємо, що ти підтримуєш нас, коли нам важко, і даєш нам надію і віру. Дякуємо за це життя, яке ми проживаємо. Дякуємо за дітей, яких ти нам дав. Дякуємо за те, що ти даруєш нам сонечко, дощик, гарну погоду і можливість відпочивати. Дякую, що ти тримаєш нашу країну в своїх руках. Дякую, що ти даєш мужність нашим воїнам. Дякую тобі, Господи, що ти не відвертаєш від нас очей своїх, коли нам важко і коли ми навпаки відвертаємось від тебе. Дякуємо за те, що ти постійно прощаєш нас, що ти даєш нам постійно новий шанс навертатися до тебе. І дякую тобі, Господи, що ти прощаєш, що твоє прощення, воно не має кордонів і меж. Дякую тобі за те, що ти даєш нам надію на нове життя, на майбутнє життя. Дякую, що нас очікує царство твоє, і у кожного з нас буде наш власний будинок на небесах. Дякую, що коли ми зачинимо ці очі тут на землі, і коли ми відкриємо, то перше, що ми побачимо, це тебе. І дякую, Господи, що коли ми тебе побачимо, то перше, що ти зробиш, ти обіймеш нас. Дякую, що ми проведемо з тобою вічність. Дякую тобі, Господи, за все те, що ти робиш для нас. Нехай твоє ім'я буде прославлене. Амінь.